Розтрощені сходинки біля головного входу, таргани в палатах, засмальцьовані спальні матраци. Все це можна знайти в Дніпропетровському протитуберкульозному диспансері на вулиці Богданова, 2А. Ірина познайомилася зі стінами лікарні, коли її хворого чоловіка направили сюди лікуватись. Вона буквально очманіла від побаченого. Которые стелят людям. Все разбитое, все грязное. Море прусаков, тумбочки, на свалке даже таких нет. Матрасы эти все загаженные, все, ну, больные умирают на них, и эти же матрасы остаются. Медперсонала не найдешь. Вот он горел, и мы ему кололи уколы сами, потому что надо было сбивать температуру. И я еще спрашивала, если плохо станет, где найти? Ну, где-то будете искать. Там-то, там-то, мы покажем. Разом з Іриною ми приїхали в цей диспансер. Начальник управління з амбулаторно-поліклінічної диспансерної роботи каже, фінансування тут майже немає, тому й такі умови. Додала, будівлі понад 100 років і вона не призначена для туберкульозного відділення. Не все відповідає тому, як воно повинно бути, тим паче в тут диспансері. Ми робили тут ремонти, ви бачите, відділили інфекційну зону від неінфекційної, де знаходяться співробітники, але в палати не відповідають тим вимогам, які повинні бути. Головний лікар пояснює, цей диспансер не єдиний в області. Всього на 2019 рік з бюджету виділили близько 200 мільйонів гривень. Це і на заробітні плати, на сплату комуналки, на харчування, а там скільки залишиться. Ці кошти мають забезпечити роботу 6 тубдиспансерів у Дніпрі, медзакладів у Нікополі, Павлограді та у Вільних Хуторах. Будемо додавати зусиль для цього, щоб це не було. Після нашої з вами розмови я особисто сам пройдуся і по всім палатам, і по всім ще подивлюся, чому це таке. Якщо є дійсно те, що ви кажете, ситуація, то будемо виправляти. Там, можливо, немає чергового лікаря, але на телефоні лікар із цього закладу потребує. Що стосується середнього і молодшого медичного персоналу, то він там працює цілодобово. Наразі персоналу та пацієнтам протитуберкульозних диспансерів залишається тільки чекати на покращення умов. Марко Ручка, Дмитро Вертнегоров, Костянтин Касаров, телеканал «Відкритий».